Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я покажу мікс для 18-ї ТХ – циклопи з дракондюком. На екрані ви зараз можете побачити варіанти спорядження для короля та королеви, а також різні варіації заклять, які можна підлаштувати під базу. Спочатку подивимося атаку на КВ, а далі на легендарні іспити. Атака починається з зачистки дракондюка. Головне не ставити його під сильний урон, наприклад, під моноліт. Він повинен жити достатньо довго, щоб зачистити частину бази і задати правильний напрямок для армії. Далі додаємо пічки, вони допомагають зі спамом і не заважають здібності дюка. Якщо по дюку проходить сильний урон, краще використати здібність. А якщо зачистки недостатньо або він не підійшов близько до потрібної зони, можна поставити тотем. Переходимо до виставки армії. Спочатку чекаю, поки дюк обере сторону або трохи зачистить кут. Це вже залежить від бази. І з протилежної сторони, куди він не пішов, виставляю основну армію разом з Варденом. Бомбера виставляю після основної армії перед нею, щоб відкрити стіну. Далі король. Тут все залежить від спорядження. Якщо граю через чоботи, то ставлю його між королевою і ближче до армії, щоб він відкривав стіни в центрі. Саме так я і буду робити в цих атаках. Але є більш універсальний варіант – це браслет змій. Тоді короля можна ставити разом із королевою, на обхід навколо бази і зачистку кута. Тепер щодо заклять та прожиття героїв. Королеву я зазвичай використовую зі стрілою і гігантом, тому її здібність прожимаю на початку. У Вардена важливо слідкувати за уроном по армії. І коли йде дуже багато урону по армії і більшість ще жива, то активую книгу, але не занадто рано. Тотем юзаю, щоб захистити армію від сингл-таргет захисту або героїв та захисника. Але важливо його правильно ставити, щоб інший дев також не нашкодив армії. Тому в більшості випадків не кидаю його прямо перед армією, а в іншу сторону. Фріз використовую на скупчення важкого захисту або на кілька сильних дефів. А отруту витрачаю на КК або скупчення героїв біля ТХ. Ну і ближче до кінця підкидаю міньйонів у зону без захисту, спрямованого на повітря, якщо це можливо, щоб швидше закінчити атаку. Посилання на мікс є в описі. Удачі вам в атаках! Якщо було корисно, постав лайк і підписуйся на канал. Розглянемо другу атаку. Тут я обираю сторону без моноліту і мультипушки, або героїв з ТХ, та виставляю пічки і драгондюка. Далі ставлю тотем від швирятеля, хоча по факту краще було б змістити його трохи в інший бік. І майже одразу прожимаю здібність дюка, щоб швирятель і дуйчик не заважали проходці. Після цього виставляю армію і героїв. Але король, на жаль, не пішов у центр, тому тут змійки виглядають навіть корисніше. Далі витрачаю кілька тотемів на моноліт, щоб він не забрав короля, навіть попри те, що він пішов не туди. Це дозволяє зробити коридор зверху разом з королевою. Я спеціально не підіймаю дюка одразу, тому що перед ним башня помсти і герої з захисником. І вже коли армія підходить ближче, я активую Вардена, оживляю дюка і додаю фріз, отруту та тотем. В результаті все одно залишається запас і по війську, і по закляттях, і найголовніше по часу. І додам, що на різних базах я оживляю дюка по-різному. Часто це відбувається набагато раніше і потребує більше заклять, але його зачистка протягом усієї атаки справді дуже допомагає.